Ще в давнину сильний мороз передвіщав хороший врожай. В тому, що низькі показники температури добре вплинуть на сільськогосподарські культури, впевнені і жителі Іршавщини, зокрема села Сільце, де багатьох годує тільки власний город. Тож, скільки вони зароблять цього року, залежить переважно від погоди. Я думаю, що ці морози дадуть плюс на урожай. Якщо буде у нас добра весна, не буде повені, дасть нормально виростити капусті і огірками, помідорам. У нас є багато людей, які займаються сільськогосподарською діяльністю, вирощують на ранній весні, починають реалізувати свою продукцію, ранню редьку, огірки, цибулю і закінчують пізньою осінню картошкою і пізньою зимньою капустою. Місцевий фермер Василь Устич такої зими не пам'ятає років 30, але морози його не лякають. Каже, городині це піде тільки на користь. Шкідник повинні загинути на сьогоднішній день. Так що, я думаю, все буде нормально за зиминою. Вона почувається під снігом дуже добре. Бояться люди тільки відлиги та паводку. І, зважаючи на кількість снігу, що випав деяким населеним пунктам району, це дійсно може загрожувати. Я розчищав сніги цього року такі села, як Загаття, Чорний Потік. Там випало сніг по метрові, по півтора метри є містами, замітілі на два метри. Там кіть почнуться снігатопити. Тож варто сподіватися, що погода буде сприятливою, а фермерам вдасться врятувати свій врожай.